Очільники МЗС країн Євросоюзу на зустрічі у Брюсселі вкотре не змогли досягти згоди з розблокування коштів Європейського фонду миру, звідки йдуть гроші на зброю для України. Про це на прес-конференції заявив високий представник ЄС з зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель. Хоча топ-дипломат не сказав, про яку країну йдеться, відомо, що саме Угорщина блокує виділення з Європейського фонду миру понад 6 мільярдів євро на фінансування військової допомоги Україні. Журналіст видання «Більд» Юліан Рьобке стверджує, що російська армія витіснила ЗСУ з села Глибоке на півночі Харківщини. За його словами, тепер позиції ЗСУ знаходяться за пів кілометра на південь від Глибокого. Втім, Рьобке поки єдиний, хто таке стверджує. Ані українські, ані російські воєнкори та Washington-аналітики не повідомляли про захоплення Глибокого росіянами. А моніторинговий ресурс Deep State позначає це село як таке, що частково перебуває під контролем окупантів, а частково в сірій зоні.